Дні кіно Ірана розпочалі у Могилєві. Усім цікавим пропонують поглядіть 7 кіностужок іранських режисерів, а так само познайомиться з мистецтвом у сходній країни на виставі ремьостов. Дні кіно Ірана у Могилєві будуть довжитися до 2 кастрішника. Розпочала кінофестиваль номінованая на Оскар кінолента «Один кусочек сахара» іранського режисера Реза Міркаримі. Сімейна драма, яка розгортується під час весілля. Організатори Дзьон кіно Ірана пропонують 7 кіностужок, серед яких «Земля пророка Соломона», «Юсеф», «Амнезія». Головная фішка іранських кінорежисерів – колоритні образи і яркі почутті, які не подміниш 3D-ефектами чи динамічною картинкою. Иранское кино имеет очень важные характерные черты, которые, благодаря которым иранское кино смогло получить очень важные призы, завоевать важные призы на мировых фестивалях. Оно получило «Оскар» и другие, на других кинофестивалях оно очень ярко прозвучало. Иранские фильмы отличаются тем, что в них не присутствует насилия, жестокости. В основном воспеваются темы дружбы, мира, человека и так далее. Особенности искусства Востока, и оно всегда, эта специфика всегда вызывала особый интерес. Поэтому иранское кино, ну, может быть, мы меньше с ним знакомы, но сегодня вот появится возможность познакомиться первый раз с киноискусством иранского народа. Дні кіно Ірана протягнуться у Могильові до 2 кастрішника, а праз некалькі тиднів нас чекає кіно Повдньової Кореї. Тетяна Балукова, Олександр Тарасов. Новини регіон.